Олександр Качура, фракція «Слуга народу». Знаєте, друзі, у кожного є щось святе в цьому житті, я думаю, навіть народних депутатів. Я сьогодні хочу поговорити про те, що святе для мене. Це моя рідна Сумщина і те, що зараз там відбувається. За довгі роки Сумська область отримала очільника, керівника обласної державної адміністрації, дійсно достойного очільника Василя Васильовича Хому, який показує результат. Це питання боротьби з ковід, тому що Сумщина була забезпечена киснем на 80% ще тоді, коли не було фактично по всій країні кисню. Це відкриття амбулаторій, це відкриття всіх медичних закладів зараз, будівництво, реконструкція. Я бачу зараз, коли їжу по Сумщині, наскільки просувається програма президента України Володимира Олександровича Зеленського «Велике будівництво». Тобто це дороги, які зараз будуються. І я знаю, що Сумщина входить в топ-5 областей по напрямку великого будівництва в Україні. Дійсно, я думаю, що з точки зору тут треба говорити, що це прикордонна область. І Сумщина, вона зараз знаходиться на території Сумщини, вона межує з Російською Федерацією, і були проведені навчання, які було високо оцінені Міністерством оборони України та всіми вищими посадовими особами українських військ. Це було за організацією керівника обласної державної адміністрації безпосередньо участю. І з точки зору патріотизму і символізму, дуже добре, що Сумська область, моя рідна Сумщина, вона першою встановила прапор до 30-річчя незалежності України серед всіх областей. Але те, що зараз відбувається в області, мене це дуже турбує, тому що дійсно сильний керівник прийшов, він наводить порядок, ламає схеми, і зараз щодо нього плетуться інтриги. Інтриги це, я називаю це, розміщенням в засобах масової інформації якихось фейкових компрометуючих матеріалів. Це те, що зараз місцеві політичні еліти намагаються боротися з ним, підговорюючи депутатів обласної ради, щоб вони проголосували за висловлення недовіри керівнику обласної державної адміністрації. Я прошу вас, друзі, схаменіться, тому що зараз під час цієї ситуації, під час того, коли у нас ковід в країні, під час того, що це все-таки у нас прикордонна за область і вона межує з Російською Федерацією, ви тільки слідуєте своїм політичним інтересам. Тому що треба думати про те, що ви залишите після себе, а не просто задовольняти свої якісь політичні потреби сьогоденні і намагатись отримати політичні дивіденди. Тому я прошу зараз до всіх регіональних політиків, я звертаюся і прошу їх, все-таки будьте мудрими. Я прошу вас, будьте мудрими і не дозвольте розбалансувати ситуацію в області. А керівнику обласної державної адміністрації я бажаю успіхів насправді, бажаю того, щоб він тримався. І я впевнений, що не вдасться зламати його і не піддасться на жодні провокації керівник обласної державної адміністрації, якого насправді в парламенті депутати підтримують. Дякую.